Сьогодні українці святкують День Збройних Сил України. І сьогодні ми вирішили привітати військовослужбовців зі цим святом, а також запитати мешканців нашого міста, що для них є це свято. Доброго дня! Доброго дня! Можна вас привітати зі святом? Це вам така квіточка. Дякую. Зі святом. Дякую. Це вам зі святом. Дякую. Це вам квіточка. Привітати зі святом? Чого ви це? Дякую. Це вам квіточки. Квіточку подарувати? Дякую. Це вам зі святом. Дякую. Привітаємо зі святом. Дякую. Бажаємо вам сили. От ви як дівчина, сили вам, натхнення, кохання, всього, чого хочете. І у нас таке питання, що для вас є це свято, День Збройних Сил України? Це віру в перемогу нашу, а те, що... Закінчиться війна. Закінчиться війна, так. Да. Це моє життя, я вже 6-й рік в армії. Ну, це захист держави та її народу. Це свято, як можна сказати, символізує всю ту роботу, яку ми виконуємо всі разом, неважно ми. Чи військові, чи рятувальники, чи поліція. Ми робимо всі одну і ту саму роботу. Дуже важливий праздник для нашої країни. Це 30 років з моменту, як Вооружені Сили України. Для нас не можу говорити, зараз тяжело, тому що я сама немножко не відсюда. А що би ви побажали побратимам? Наснаги і витривалості. І живим повернутися всім додому. Здоров'я, щоб війна закінчилась. Наконець-то. І не було більше стрілянини. Здоров'я, благополуччя і мирне небо над головою. Миру. Миру, здоров'я. Миру, здоров'я. Звісно, звісно. Щоб закінчилась війна, другого я пожелати не можу. Віру в перемогу. Всього самого найкращого, щоб вони трималися там. Бути здоровими і повертатися додому всім живими, щоб зустрітися з сім'єю і бути радими бачити своїх дітей, там, жінок і так далі. Всім крепкого здоров'я, щоб не було у нас потерь, щоб люди наконець-то поняли, що відбувається, і, мабуть, друг друга підтримували. Хочу привітати 95-ту бригаду. Ми завжди перші. Щоб не було в війні і було що в Україні. Я хочу, щоб Україна була найкраща. Слава Україні!